Свято-Успенський храм у Діловому на Рахівщині. Тут, за словами отця Мойсея, а також прихожан, всередині знаходяться близько 25 вірян Української православної церкви Московського патріархату. Двері зачинені. Отець Мойсей служить в Українській православній церкві. Каже, з 5 січня всередині храму разом із ним перебувають віряни, які підтримують Московський патріархат. Вони не захотіли покидати територію після того, як дізналися про можливу передачу майна церкви їхнім односільчанам – громаді Православної церкви України. Неділю тут і ночуємо, і молимося, і служимо. Ми не захвачували храм. Ми як молилися, так і молимося, і продовжуємо молитися. У храмі залишився, зокрема, Дмитро Добродський. Та як я з маленького ходив цю церкву, батьків похоронив, дітей своїх похрестив, вінчав сина. Дітей похрестив, а тепер куди мені йти? Принести йому їду прийшла Марія Добродська, розповідає, через замок на вході. Вона разом з іншими прихожанами УПЦ Московського патріархату слухають служби на дворі. Хто його поставив, вони кажуть, не знають. Мікрофони включають, так, як служба йде, слухаємо. Студінь, звісно, що студінь. Бо ж не собі строя церква, як хочуть, українську. А наша православна не буде? Наша. Це ви маєте на увазі православна, Українська православна церква Московського патріархату? Так. Ви в таку, ну, типу? Так, так, так. Поруч із храмом чергують поліцейські. За словами речниці Ганни Дан, вони там цілодобово з 5 січня для уникнення сутичок між прихожанами УПЦ та Православної церкви України. 5 січня в селі Ділове, що на Рахівщині, зібралася група місцевих жителів, які були невдоволені через передачу майна церкви іншій релігійній організації. На місце події одразу ж негайно прибули поліцейські для того, щоб забезпечити публічний порядок та спокій громадян, для того, щоб конфлікт даний не переріс у щось більше. 10 січня до поліцейських звернулися прихожани Православної церкви України і заявили про підпал. Горів будинок чоловіка, який відповідав у церкві за скриньку для пожертв. А тепер він перейшов до громади ПЦУ. Власники хати пов'язують пожежу з подіями навколо передачі храму. Прийшли, облили бензином і підпалили. Вони вирішили лічно мене унічтожити, тому що я 20 років скарбником у церкві був. Всі документи робив я на церкву. Люди вирішили, аби була Православна церква України. У селі є три церкви. На тій стороні є церква, ця церква і Охмелеєм церква. Вони мають де се молити. Ми не маємо де се молити. Понад два роки односільчани з'ясовують, чия церква у судах. Останні 4 місяці громада Православної церкви України облаштувала приміщення у будівлі місцевого лісництва. Вони подають постійно на нас у суди. Постійно. Це вже десь 4 суди були, п'ятий десь є, ще щось є. Ці всі суди, вони програють. Був такий момент, що ми прийшли з громадою нашою до храму. Давайте в різні вівторі. Ні. Давайте в різні дні. Не можна. Давайте в різні давайте будемо так. Ви в церкві, а ми будемо під хрестом на території. Ні. Нікуди ні. Жодні домовленості, жодні компроміси тут не діють. Ми просили поліцію, виконавчу владу, щоб, будь ласка, якось подійте, щоб люди вийшли з храму, ті священники, яких дуже багато було, монахів тих, щоб закрили храм, ключі особисто, щоб поліція, щоб виконавча влада забрала з собою і опечатали храм до повних вирішень тих усіх дій. Священник УПЦ, що підтримує Московський патріархат, надав довідку, що в нього коронавірус, і попросив відтермінувати передачу майна. Відповідно до рішення Закарпатського апеляційного суду, Московський патріархат, зокрема їхній священник, позбавлений повноважень, і вони зобов'язані передати не тільки приміщення, але й всі установчі документи, зобов'язані передати всі печатки та покинути відповідні приміщення. Якщо все-таки громада буде налаштована вирішувати це питання мирним шляхом, то Московський патріархат, громада, яка підтримує цей патріархат, мають можливість створити свою громаду і звертатися до суду. За словами юристки, за рішенням суду виконавча служба надала термін до 22 січня добровільно передати майно храму громаді Православної церкви. Після цього можуть накласти штраф за невиконання рішення суду. Після повторного терміну можуть відкрити кримінальне провадження. Поки односільчани з'ясовують, хто має відвідувати храм, правоохоронці ж встановлюють обставини пошкодження будинку скарбника, а також чому горів гараж ще одного прихожанина ПЦУ. Віряни, які підтримують Московський патріархат, усі звинувачення у свій бік спростовують. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.